13 вересня в Державному закладі «Уманський професійний ліцей» було відкрито дошку на честь воїна-афганця Василя Хамко. Василь Васильович Хамко – випускник технічного училища. У серпні 1984 року був відправлений в Афганістан. А 1 квітня 1985 року відбувся останній бій юнака, в якому він діяв сміливо, особистим прикладом надихаючи воїнів на успішне виконання поставленого завдання. Загинув Василь, виповнивши свій військовий обов'язок до кінця, на вогняній позиції, ведучи вогонь по противнику. Схилити голову перед пам'яттю загиблого героя прийшли депутати Уманської міської ради, міський голова Олександр Цибрій, лідери організації воїнів-афганців, військові побратими Василя, учні та викладачі закладу. Проникливими виступами, спогадами, переплітаючись із патріотичними піснями та зворушливим виступом молодого покоління, запрошені згадали молодого героя. Вшановуючи пам'ять Василя Хамка, ми відкриваємо меморіальну дошку. Василь Васильович став для всіх нас зірцем вірності присязі та військовому обов'язку, хоробрості та самовідданості. У своєму останньому бою 1 квітня 1985 року особистим прикладом мобілізував воїнів на виконання поставленого завдання. Загинув, до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Уманчани повинні пам'ятати про той подвиг, що зробила ця молода людина. І від покоління до покоління має передаватися пам'ять про мужнього воїна, який віддав своє життя заради миру на землі. Вічна пам'ять герою. Це був дійсно солдат, справжній боєць, сміливий і відважний. Був прикладом для своїх підлеглих і товаришів по зброї. Поховали Василя там, де він народився. Василь потрапив в Афганістан, коли війна вже набрала там обертів. Молоденькі хлопчики розплачувались своїм життям і здоров'ям. З невеликого струмка перетворився у стрімку ріку потік похоронок. Хоч для офіційних кіл це ще була не війна, а всього-навсього братська допомога у велику справу пролетарського інтернаціоналізму. Гірка та страшна та правда, до якої живим належало йти ще не один рік. Оплачувати запізніле прозріння молодими життями солдатів та офіцерів обмеженого контингенту радянських військ в Республіці Афганістан. Йдуть роки, змінюються часи, і політики намагаються по-новому розставити акценти в нашому історичному минулому, відкидаючи і змінюючи одні дати на інші. Але пам'ять народу не відняти. Які б політичні зміни не відбувалися в державі, ми повинні завжди з вдячністю пам'ятати і згадувати про немеркнучий подвиг покоління 80-х. Це була душа компанії. Це людина була, яка дійсно могла мобілізувати, яка повела за собою. Це був Василь Васильович Хамко. Це мій бойовий побратим. Одне тільки втішає, що я не бачив, як він загинув. Ми згадуємо людину дійсно героїчну. І так у нас на пам'ятнику і написано: загинув геройськи. Він є герой. Відтепер з фасаду ліцею вічно дивитимуться у світ дві пари очей її героїчно загиблих учнів – воїна-атовця Олексія Курмашева і воїна-інтернаціоналіста Василя Хамко.